Вітаємо з України. У студії відкритого новини для вас працює Вікторія Вахрушина. 78-й день війни і 78-й крок до нашої перемоги. Ми тримаємося разом, втомлені, але з надією у серці. Не опускаємо руки і захищаємо свою батьківщину на всіх фронтах. Про величний народ великої країни – далі у випуску. На ранок близько 7-ї окупанти знову обстріляли Криворізький район на межі з Херсонщиною. Били з ураганів забороненої далекобійної зброї. Поцілили по Великій Костромці та Зеленодольську. Рашисти випустили снаряди якраз тоді, коли люди йшли на роботу. Є жертви. Зруйновано об'єкт енергетичної інфраструктури. В час обстрілу люди саме прямували на роботу. На жаль, є один загиблий, і це працівник підприємства, та одну людину ще поранено. У Великій Костромці ворог здійснив обстріли по околицям. Там внаслідок обстрілу ніхто не постраждав. От такий русський мір несуть нам оці москалі. Тож, шановні любителі русского мира, вокзал Москва вас чекає. Швиденько, поки є час. Не гайте часу, часу у вас дуже-дуже мало. Наші хлопці боронять нашу Україну на території Херсонської області, в них це справно виходить, як завжди, відпрацьовують на 100%. Як вони говорять, ситуація на кордоні та прикордонних територій повністю контролюється Збройними силами України. Нашу країну боронять не тільки українці, а й грузинські добровольці. Вони воюють у складі ЗСУ та в Міжнародному легіоні. Це різні люди, об'єднані однією ідеєю боротьби з тоталітарним монстром. 30 років тому Росія допомогла анексувати частину Грузії. У Південно-Східному регіоні утворилася так звана Абхазія. Це був чи не найбільший збройний конфлікт на теренах колишнього Радянського Союзу. Наразі у грузинів дежавю, тільки в Україні. Аби не допустити повторення, грузинські воїни захищають нашу державу. З грузинськими легіонерами спілкувалась наша Анастасія Вільхова. Уроки російської миротворчості Омар Хубуті запам'ятав надовго. У 13 років він став переселенцем у власній країні. Вимушений був евакуюватися з Абхазії до Тбілісі. Життя у нас хороша була, прекрасна, поки ми не стали в своїй країні біженцями. А потім вже все змінилось для нас. У мене дуже дитинство було дуже трудно. Так що я об'язаний бути тут. Відчув, що потрібен сьогодні Україні і Давид. Чоловік каже, українці ніколи не кидали його Україну у біді. Ні під час конфлікту у 90-х, ні під час війни у 2008 році. Ось це дала мені, коли я на війну приходив, моя мати. Вона з Абхазії. Коли вона виходила з міста, його вивели українці. Тепер час грузинів допомогти Києву. Я осознаю, який враг русських, то так він воює. І мені краще воювати на чужій землі, тому що осознаю, що мені не буде деморалізація, так скажу. А не пойде, щоб я не думав на фронті війни, що з моїми батьками, близькими нічого не случилось. Тому я лично вважаю, що кожен повинен приїхати. Проводить паралелі між звірствами росіян у Грузії та Україні і Георгії. До 24 лютого чоловік жив в Іспанії, але із російським вторгненням зрозумів, що віднині його місце у лавах грузинського добровольчого легіону. У вашій країні зараз вирішується питання всього світу. Це другий Гітлер. И с этим пора заканчивать. Просто в свое время Европа не поняла, что происходило в Грузии. Не поняла, что происходило в Приднестровье. Ну, это было начало. Но сейчас весь мир увидел, кто такие русские, и что делает эта страна. И что делает лично Путин. Серед бійців, що боронять Україну, чимало іноземних добровольців. Всі вони воюють, бо знають ціну свободі та незалежності. На рівні з нашими хлопцями із ЗСУ та добробатів легіонери їздять на передок та пліч-опліч з українцями женуть геть окупантів, які прогулювали уроки географії. Ми єдині. У нас є добровільчі батальйони, як Грузія, Ізраїль. Нас підтримує Велика Британія, приїжджали бійці. Зараз хлопці проходять навчання. Це дуже круто. Майже щодня захищати Україну з різних країн світу приїжджає чиїсь чоловік, брат чи батько. Та нині нашим іноземним помічникам конче потрібна допомога. В основному потреба – це йде забезпечення форма. Форма сьогодні є, завтра її немає. Вона може згоріти, вона може порватися. Це звичайний людський фактор. Також є потреба, як бронежилети. От хлопці приїхали, їх може сьогодні бути 48 чоловік, завтра може бути 80. Треба автівка, навіть для того ж пулемета, винтовки, тільки необичної, такі маленької, а снайперської. Давайте
стати вище. Ну, щоб ми могли постояти за себе і дати відповідь. Разом з цим хлопцям потрібно паливо, рації та врешті-решт фінансова підтримка. Здолати кацапського царя можна тільки об'єднавшись. Необхідну інформацію про те, як допомогти грузинському легіону, можна знайти в Інстаграм або за номером, який ви бачите на екрані. Анастасія Вільхова, Максим Міщиряков, Open News, телеканал «Відкритий». Понад 700 диверсантів затримали правоохоронці з початку повномасштабної війни Росії. Про це повідомили в Нацполіції України. Цілодобово поліціянти контролюють в'їзд та виїзд громадян з метою виявлення і затримання диверсійно-розвідувальних груп. Окрім цього, на блокпостах створені оперативні групи, до яких входять поліціянти та бійці спеціального призначення, що виявляють російських шпигунів. Працюють і на кіберфронті. IT-фахівці Нацполіції розробили базу, у якій вже значиться понад 2 мільйони колаборантів та посіпаків. Пак Росії. З 24 лютого поліцією викрито 88 таких груп, до складу яких входило 757 осіб, які передані для подальшої перевірки до органів Служби безпеки України. Щоденно перевіряється понад 1 тисяча підозрілих осіб і щонайменше виявляється 10 осіб, які причетні або, можливо, причетні до диверсійно-розвідувальної діяльності, які передаються до органів Служби безпеки України. Велопатруль знов у справі. На вулиці Кривого Рогу повернулися патрульні на двоколісних. Новиною у соцмережі поділилася місцева патрульна поліція. Вони підтримуватимуть громадський порядок у місцях скупчення людей та зонах відпочинку, таких як парки, сквери і пішохідні зони. Реагуватимуть майже на всі виклики, як і автопатруль. Також проводитимуть роз'яснювальну роботу з містянами та спілкуватимуться з дітлахами. Вже понад 200 екологічних злочинів скоїла в Україні армія окупанта. Про це повідомляють у Міндовкілля. Найбільше випадків екоциду на Київщині – 34, Донеччині – 27 та Дніпропетровщині – 22. Ракетні обстріли спричиняють масштабні пожежі на об'єктах критичної інфраструктури. Ракети часто потрапляють до об'єктів, де зберігаються хімікати та нафтопродукти. Це завдає суттєвої шкоди екосистемам, призводить до забруднення довкілля, зменшення популяції видів рослин та тварин. Усі злочини фіксуються для подання позову до Міжнародного суду ООН. Нова швидка приїхала до Дніпра зі Львівщини. Наше місто отримало реанімобіль від громади Стрия. Машина оснащена новітнім обладнанням. В автівці дефібрилятор, апарат штучної вентиляції легень, кисневий балон, ноші, кислокаталка та холодильник. Кілька своїх швидких Дніпро передав на потреби ЗСУ. Нова ж машина обслуговуватиме дніпрян. У перші дні повномасштабної війни автопідприємство санітарного транспорту передало два автомобілі швидкої медичної допомоги на військовий воєнкомат. І також 4 автомобілі швидкої медичної допомоги було передано прямо на фронт військові частини. Цей автомобіль стане у лінійку автомобілів, які буде обслуговувати місто і виконувати функції швидкої медичної допомоги. Заради перемоги. Українська співачка Джамала продає сукню, у якій відкривала Євробачення у Києві у 2017-му. Виручені кошти підуть на допомогу ЗСУ та постраждалим у війні українцям. Про це на своїй сторінці в Інстаграм повідомила співачка. Сукню створила дизайнерка Юлія Магдич. І це не просто річ, а справжній витвір мистецтва, у якому поєдналися традиції та історія України, зазначила Джамала. Вбрання можна придбати на офіційному сайті аукціону «Катавіки». Він уже стартував і триватиме до 18 травня. Лот ключовий серед ще 11 речей від учасників Євробачення різних років. Всі зібрані кошти передадуть до благодійного фонду Yellow Blue Foundation, який підтримує Україну. Просить про підтримку історичний музей Дніпра. Там заохочують дарувати музею предмети, пов'язані з історією міста. Це можуть бути листівки, фотографії, книги, газети, журнали. Таким чином кожен може приєднатися до формування фондової колекції музею. Дарунки приймають до 19 травня. Усі експонати продемонструють 21 травня на тимчасовій експозиції «До ночі музеїв». На цьому в мене все. Тримаємося разом, адже єдність українського народу – запорука нашої перемоги. Віримо в це. Все буде Україна.